Нагадаємо, що в команді України було й 12 володарів бронзових нагород, 8 індивідуальних і 2 парних. Порадувала своїх прихильників виступами у спринті 24-річна луганчанка Ірина Янович. Спочатку вона впевнено і красиво випередила угорку Сільвію Соболчі, потім у 2 заїздах здолала сильну титуловану канадку, чемпіонку світу Таню Дубніков. В заїзді за бронзову медаль суперницею Ірини була господарка треку австралійка Мішель Ферріс, яка в Атланті виграла олімпійське срібло. У 2 заїздах поспіль вихованка Сергія Базіна не залишила грізній суперниці з Австралії жодних шансів на успіх. Треба віддати належне мужності, витривалості і терпінню української спортсменки, адже за 3 дні до початку олімпійських змагань її на вулиці Сіднея збила машина, і лікарі на чолі з В'ячеславом Поповим зробили все, аби повернути Ірину в стрій. Ірина – перша в історії українського велоспорту бронзовий призер Олімпіади.